Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 27 серпня орієнтовно склали. Особового складу – 46 500 осіб ліквідовано, танків – 1939 одиниць, бойових броньованих машин – 4254, артилерійських систем – 1045 одиниць, РСЗВ – 274, засоби ППО – 148, літаків – 234, гелікоптерів – 202, автомобільної техніки та автоцистерн – 3165, кораблі-катери – 15, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 836, крилаті ракети – 196, спеціальна техніка – 99. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому напрямку. Разом переможемо! Ось, подивіться, це бронеплита російського солдата, подивіться, це я не знаю, чи якогось пожежного щита зігнуто.